Чому міжнародні спекулянти можуть заробляти 10%, а українці не можуть це зробити? Підвищення, таке радикальне цін на газ нам не загрожує зарплати чиновників в Україні. Вони фантастичні, бідні люди, це їх 90% приблизно 30% це звидні, а решта це просто бідні. Пане Олександре, ось вже знаємо, що Міжнародний валютний фонд виділяє нам перший транш, і вже вони говорять, що вони від нас хочуть. От вони кажуть, що перший пріоритет це наповнення бюджету для зменшення державного боргу, другий зниження інфляції, серед інших пріоритетів, зміцнення фінансового сектору. А потім будуть ще двічі думати, чи давати нам другий і третій транш це буде вже навесні і весни. Вважаєте от те, що вони від нас хочуть, наскільки ми можемо це зробити, наскільки ми можемо наповнювати бюджет, коли все ж таки в нас ідуть вибори. Ми не знаємо, хто буде наступна влада. Ну і решта питань потім так. Традиційно є початкові умови, і вони в принципі досить демократичні. Те, що ви сказали, я можу погодитися, але там ще є умови підвищення цін. На газ уже з початку наступного року і ще всередині наступного року. Там ще оці дві умови є. Але я хотів би не лякати українців. Чому, якщо збережуться ціни на нафту, які вони є на сьогоднішній день, а це 55 доларів за барель, то ніяке підвищення цін на газ, ну, по суті, нам не загрожує. Чому? Тому що через 3-4-5 місяців, так формула написана, починаються падати ціни на газ. І уже зараз ціни на нафту менше, ніж на аналогічне число минулого року тобто ні про яке підвищення таке радикальне. Цін на газ нам не загрожує, і міжнародний валютний фонд по інерції на всякий випадок включив і цю норму. Тепер стосовно інших норм, абсолютно справедливі вимоги. Треба зменшувати дефіцит бюджету. Він у нас 2,3%. Чому? Тому що зараз ми можемо його фінансувати лише за рахунок коштів Міжнародного валютного фонду, Світового банку ЄС. Чи... Звичайно, можемо вийти на ринок і позичити під 10%, що, на мою думку, ну на грані злочину. Але ні? ми таке робимо. Ми таке робимо. Ці 10% ми виплачуємо за рахунок власної кишені. Якщо ви підете зараз в банк і захочете покласти свої долари, які ви заробили на депозит. То 1-2 відсотка, ну буде за щастя, якщо знайдете 3% в більш-менш нормальному банку. У мене питання: чому міжнародні спекулянти можуть заробляти 10%, а українці, у яких на руках майже 100 мільярдів доларів еквівалент, це і євро, і долари там. Не можуть це зробити. Ви маєте на увазі, щоб наші банки по такі ж самі відсотки давали вже нашим громадянам? Хай держава позичає у українців і 10% напряму. І все, тобто, зробити але ж можна купувати і зараз акції. От, але займо, можна, але важко через посередництво тих же банків вони беруть комісійні і більше 5% ви не отримуєте. Фізична особа ну просто неможливо отримати за виключенням касти привілейованих людей, для яких створюються спеціальні умови. Такі також є. Отже, вимоги міжнародного валютного фонду. Цілком нормальні, розумні. Інфляцію зменшувати треба. Треба, дефіцит треба, треба витрачати державних коштів менше потрібно. Більш того, вони попросили дуже жорстко не піднімати зарплати чиновникам. Ми про це з вами вже говорили. Вони фантастичні. Зарплати чиновників в Україні вже перевищують в більшості галузей ніж зарплати чиновників в тій ж в тих же сполучених штатах. Ну питання але це тільки топ чиновників у усіх секторах. От нещодавно там оприлюднили топ. зарплати Укрпошти, так топ. коли кажуть, що грошей там не вистачає, а, але їх забагато не лише то візьміть суддів Верховного суду, візьміть прокурорів новостворених. Структур там теж зарплати набагато вищі, ніж там в Польщі, в Румунії, в Чехії, в яких е зарплати людей в три рази вищі, ніж в Україні. А так у нас виходить, що топ-чиновники заробляють більше ніж в центральній і східній Європі, а люди заробляють в три рази менше. І правильно Міжнародний валютний фонд вказав, ми самі українці не зможемо. І не можемо, і не хочемо контролювати зарплати наших чиновників. Хай, хоч міжнародний валютний фонд, контролює. Давайте поговоримо от про те, що не тільки міжнародний валютний фонд нам позичає гроші, але як я розумію, зараз буде ще від світового банку вони будуть гарантувати ті позики, які ми будемо робити під 10%? Чи як? ні, думаю, ні на щастя. Якщо є гарантія чи Світового банку, чи пам'ятаєте нам уряд Сполучених Штатів робив гарантію, то ми позичаємо, по суті, на рівні Сполучених Штатів. Тобто що, десь 3%. Ну, так, десь, десь так. Зараз ставки йдуть угору, ви знаєте, що Федеральна резервна система збільшила. Облікову ставку, це означає, що всі облігації, всі позичання будуть дорожчі у світі. От Якщо був Лібер 3, то стане 3,25, ставка була 2,5% для американських ТІБІЛ, стане майже 3. Це не дуже добре для України, але мова 0,25%, звичайно, це не так сильно б'є по кишені, як от ми платимо, ви знаєте, Вчора випустили облігації ОВДП під 20%. При стабільному курсі гривні міжнародні спекулянти зароблять не 10 в доларах, а 20% доларів. І ми будемо виплачувати це з власної кишені, тому що більшість ОВДП. Купують саме міжнародні спекулянти. На три місяці, да? Десь так вони ризикують. Так, вони не ризикують. І серед оцих так званих західних е інвесторів, так, більша половина це наші, наша еліта. Ну, давайте перейдемо на ті теми, які для кожного давайте. актуальні. От е у Дерстаті повідомляють, що рівень бідності в Україні скоротився майже півтора рази. І ось… Е за даними відомства, у першому півріччі цього року менше ніж прожитковий мінімум на місяць отримало 800 тисяч громадян. Роком раніше таких було майже півтора мільйони. На ваш погляд, ну це, це статистика, наскільки ми взагалі відчуваємо, що стали жити краще, і наскільки от 800 тисяч громадян, які отримують, а в нас 1570 так на цей рік Для був, був е, е, ні, е, я маю на увазі. Прожитковий прожитковий... Мінімум. Це забудьте, це фіктивна цифра, ну, ну, е, ну держстат, вони ж рівняють з прожитковим мінімумом. Ось 800 тисяч, які поза ним, і ще там мільйони, які трохи більше. Оце як для України? Це все фіктивні розрахунки. По-перше, цей прожитковий мінімум це анахронізм і його можна просто викинути в кишеню. Взагалі, зараз за стандартами. Світовими бідними вважаються люди, які живуть менше ніж на 2 долари в день. Це на душу населення. Ну, 2 долари в день це скільки? Ну, десь 55 гривень в день на місяць. Це от ті ж це вважаються злидні. Це людина живе в злиднях. Переважно, як в таких. Мало розвинутих дуже країнах Африки. На жаль, у нас дуже багато таких людей. От пенсіонер, якщо він живе один, ну він живе в звиднях і отримує мінімальну пенсію. І таких дуже багато у нас. Я робив своє вимірювання від структури населення по багатству. У нас приблизно так: десь існує 10 сімей мультимільярдерів. Це надзвичайно багаті люди після Росії. Ну, якщо брати Центральну і Східну Європу, ми чемпіони. Чемпіони по таким людям. Далі приблизно 1% – це багаті люди, у яких доходи більше 100 тисяч доларів на, на рік. І, Далі йде середній клас, приблизно 10%, а потім йдуть бідні люди. Так от бідні люди, це їх 90% приблизно, ну 89%. Вони діляться на 30% – це звидні, а решта це просто бідні люди. Тобто, у нас питома вага середнього класу дуже мала, 10%. Це отак за світовою статистикою. Якщо ранжувати наше населення, це більш об'єктивна картина. Тобто 30% людей у нас в злиднях живе, 90% ну, 89% це бідні люди, 10% середній клас, 1% – багатих і 0,0, 10 сімей це надбагаті люди, які можуть дати фору і мільярдерам із Сполучених Штатів. Тому що оці всі показники Форбса стосовно наших людей, вони занищені ну десь в два-в три рази. Відносно реального багатства. Ну, наприклад, кажуть... Тому що кажуть, ще є і є готівка. Такі є готівка. Теми. тіньові доходи. А в Україні тіньові доходи ну складають десь 70%, олігархи не виняток. Ну, наприклад, якщо тобто, брати... саудівський принц, він може трохи відчувати, а, що да. йому дихають у спину. Ну, може, може, навіть наші деякі олігархи багатші. Ну візьмемо групу приват там Коломойському і Боголюбимо. Пишуть, що у них. У бідних по 1,2 мільярди десь весь час пишуть. Якщо тільки з Приватбанка зникло приблизно 5 мільярдів, так, це в останні дні, в останні роки. А таких втрат держава зазнала дуже багато. І тому можна множити от деяких олігархів на 10, а деяких на 5, на 3, тому ми тут. Дуже-дуже попереду. І за рахунок цього, у нас є 30% звиднів. тому що перерозподіл ВВП несправедливий. Ми з вами про це вже тут казали: що, наприклад, багаті не платять соціальний внесок, багаті можуть отримувати в державному секторі величезні доходи. І Що неможливо в жодній іншій країні світу, навіть в самих страшних африканських країнах, так такого не, не, не існує неравенства да нерівності Олександре. Мало часу, але хочу ще вам дати одну статистику. Те, що стосується нас з вами, а не того 0,001%. У звіті Національного банку України є така інформація, що реальний наявний дохід населення зростає. Це вже другий рік поспіль у першому півріччі 2018 року він збільшився на 9,8%, але поки становить 82% від рівня 2013 року. Ось 5 років пройшло. Ми розуміємо, що у нас війна, що російська агресія. Так це нікуди не дівається, але все ж таки. Як вважаєте, через який час ми зможемо повернутися не до. 1913 року, з яким дуже довгий час теж та. так, порівнювала. Дивіться, реально йде зростання доходів населення. Реально, я це підтверджую як економіст, і в минулому році, і в цьому році середні доходи зростають. Але якщо розкласти їх на оцю структуру, ну, давайте візьмемо керівництво Нафтогазу у минулому році у них середня, наприклад, зарплата була там 2 мільйони на місяць, а зараз 102 мільйони. Так? І середня як рахується. Береться людина, у якої доход 1500 гривень, і у кого 15 мільйонів. І ділиться на два. От в середньому, е, о, значить, е, ми і ти, і я маємо 7 мільйонів зарплату. Розумієте, так. це я кажу. І тому, якщо чесно рахувати, якщо чесно, треба відсікти один відсоток надбагатих людей, тому що це не є чесно зароблені гроші, це не доходи. Це узаконена корупція. Називаю. О, Але так. хотів би сказати, і ми маємо чесно. Засвідчити так, зростає реальні доходи населення зростають в останні два роки. Коли вони досягнуть, за моїми так, розрахунками якщо досягнем. нічого не зміниться в 2020 році, ми досягнемо рівня 2013 року за реальними доходами населення через один рік. Дуже дякую вам, Олександре. Олександр Савченко, професор, ректор міжнародного інституту бізнесу. Був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі на Політека Онлайн. І підписуйтесь на наш канал. До побачення. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів. Підписуйтесь на наш канал Політека Онлайн.